Напад. Без щонайменших ознак квапливості й метушні всі три колони поволі просувалися вперед. На відстані близько 500 ярдів від нас середня, вона ж головна колона, зупинилася коло вузького пасма землі, що врізалося в наш пагорб, який скидався на підкову із бічними відрогами, зверненими до лугу. Цей маневр був розрахований на те, щоб дати можливість двом іншим колонам обійти нас із тилу і напасти одразу з трьох боків. «Ех, сюди б оце Гетлінг!» – зітхнув скрушно Гуд, дивлячись на щільні фаланги воїнів внизу. «Через 20 хвилин я очистив би всю рівнину». Гетлінг – картечниця, старовинна вогнепальна зброя, названа за ім'ям винахідника Гетлінга. «Але оскільки його немає, – відповів сер Генрі, – не варто зітхати про це. А може ви, квотермейне, спробуєте в них вистрелити? Чи зможе ваша куля долетіти он до того здоровання, котрий, схоже, командує всім загоном? Як на мене, у вас стільки ж шансів влучити, скільки й промахнутися. Хочете заклад на цілий суверен? Плачу чесно, якщо, звичайно, ми виплутаємося з цієї халепи, що ваша куля не долетить до нього щонайменше на 5 ярдів». Це зачепило мене заживе, і, зарядивши експрес розривною кулею, я став чекати, поки моя мішень у супроводі ординарця не відійшла ярдів на 10 від загону, щоб оглядіти позиції. Я ліг і, поклавши експрес на скелю, прицілився. Зважаючи на траєкторію і на те, що моя рушниця могла долати відстань десь ярдів 350, я цілився в горло, щоб куля поцілила воїну в груди. Він стояв як укопаний, і, здавалося, завдання було легке, але чи то від подуву вітру, чи від хвилювання, або, зважаючи на чималу відстань, розрахунки мої не виправдалися. Прицілившися, як мені здавалося, абсолютно точно, я натис на гачок, і, коли хмара диму розвіялася, то на свою прикрість я побачив, що мій воїн стоїть цілий-цілісінький, а натомість ординарець, що стояв кроків за три ліворуч, валяється на землі. Воїн, в якого я цілився, зиркнув у наш бік і злякано кинувся бігти до свого загону. «Браво, квотермейне!» – заволав Гуд. «Ви його добряче налякали. Це мене страх як розлютило, оскільки для мене немає нічого прикрішого, аніж дати маху при свідках, і я природно намагаюся цього уникати». Коли людина знається на чомусь одному, вона прагне довести свій авторитет майстерністю. Ця невдача так мене розсердила, що я тут же зробив вельми необачний вчинок. Квапливо прицілившися у генерала, що тікав, я послав йому навздогін другу кулю. Бідолаха високо змахнув руками і впав як підкошений. Мене охопив шалений захват, я аж завив од радощів. Усе це я пишу, щоб засвідчити, як мало ми думаємо про інше, коли йдеться про нашу безпеку, пихатість або репутацію. Наші воїни, що бачили мій подвиг, вітали його гучними захопленими криками, як новий доказ чародійництва білих людей і щасливого знаку нашого успіху. Загін же, яким командував щойно вбитий воєначальник, згодом ми з'ясували, що він справді був командиром колони, почав безладно відступати. Сер Генрі і Гуд негайно ж схопилися за рушниці і почали стріляти. Особливо старався Гуд, що гатив із свого вінчестера в суцільну масу, що котилася до видоленку. Я теж пальнув разів зо два. Як наслідок, нам вдалося вивести з ладу чоловік 6-8, аж поки вони не опинилися надто далеко для пострілів. Щойно вщухла стрілянина, звідки праворуч вчулося загрозливе ревисько, негайно ж підхоплене ворогом з лівого боку. І обидві ворожі колони одночасно кинулися на нас звідусюди. Почувши це зловісне ревіння, суцільна маса воїнів перед нами трохи розступилася і, вигукуючи якусь дику пісню, підтюпцем побігла до нашого пагорба, а потім до вузької зеленої ущелини між відрогами пагорба. Ми троє, і Гнозі лише подеколи допомагав нам, зустріли їх зливою пострілів, але нам вдавалося знешкодити лише кілька чоловік. На нас сунула могутня лавина воїнів,
і перепинити їх кількома пострілами було все одно, що кидати дрібні камінчики назустріч величезній хвилі. А вони, розмахуючи і брязкаючи списами з войовничими гуками, вже тіснили нашу сторожову охорону біля підніжжя пагорба. Тут наступ, правда, трохи спав, бо треба було долати гору, та й ми чинили опір. Наша перша лінія оборони залягла приблизно на півдорозі між підніжжям пагорба і його верхів'ям, а друга розташувалася 50 ярдами вище, третя ж засіла на самісінькому краї плато. А вороги сунули все ближче і ближче, волаючи: «Твала, твала, бий, бий!» А наші воїни відповідали: «Ігнозі, ігнозі, бий, бий!» Тепер ворог був зовсім близько. У повітрі заблискали толи, і дві лави супротивників, несамовито горлаючи, кинулися одна на одну. У смертельній сутичці люди падали, як листя від осіннього вітру. Але незабаром численні сили супротивника узяли гору, і наша перша лінія оборони змушена була відступити, аж поки не злилася з другою. Тут бойовисько знову розгорілося з новою силою, і знов наші воїни відкотилися, аж поки нарешті влилася третя лінія оборони. Та на той час нападники були вже украй стомлені, окрім того, втратили багато живої сили, тож прорватися крізь суцільну стіну списів їм виявилося не під силу. Протягом якогось часу битва то розгоралася, то вщухала, знетямлені полчища дикунів то котилися навально, то відступали, отож результат битви ще рано було передбачати. Сер Генрі прикипів очима до цієї відчайдушної сутички і раптом в одномить кинувся в самісіньку гущу бою. Гуд зробив так само. Що ж до мене, то я волів залишатися на своєму місці. Наші воїни, забачивши велетенську постать сера Генрі з-поміж вояків, з подвоєною енергією кинулися на ворога з вигуками: «З нами слон! Бий! Бий!» З цієї миті у страхітливій сутичці стався злам. Крок за кроком, відчайдушно чинячи опір, воїни твали почали відступати схилом і нарешті сум'ятливо змішалися зі своїми резервами. У цей момент з'явився гонець і повідомив, що атака відбита із лівого флангу. Я вже хотів було трохи розслабитися, радіючи тимчасовому перепочинку. Аж тут ми помітили, як з правого флангу сюди біжать наші воїни, а за ними женеться величезне юрмисько ворогів, що прорвали оборону. Ігнозі, що стояв поруч, відразу збагнув серйозні становища і негайно наказав резервному полкові сірих, котрий оточував нас, вишикуватися і приготуватися до бою. Наказ тут же був підхоплений і переданий воєначальникам. А через секунду сталося зовсім несподіване. Я сам не знаю, як опинився в гущавині скаженої атаки наших військ, що кинулися назустріч ворогу. Отож, мені нічого не залишалося, як бійте з усіма, і я, силкуючись триматися якомога ближче до Ігнозі, попер уперед так, ніби дуже хотів, щоб мене убили найпершим. Хвилини через дві мені здавалося, що час летить неймовірно швидко. Ми врізалися в натовп наших воїнів, що тікали від атаки ворога. А далі пам'ять мене зраджує. В свідомості лишився лише жахливий, оглушливий брязкіт щитів, раптова поява здоровезного тубільця із вибалушеними очима і спрямований на мене скривавлений спис. Переконаний, що лише від одного цього видовища більшість людей тут же знепритомніла б, але зізнаюся з гордістю, що я не розгубився, вмить зметикувавши, що коли стоятиму стовпцем, то тут мені гамплик. Тож, коли я узрів це страховисько, що сунуло на мене, я беркицнувся йому під ноги і так спритно, що зарізяка не зміг зупинитися і з усього розгону гепнувся на землю. Поки він очухувався, я схопився на рівні і тут же добив його пострілом із револьвера. Наступної миті хтось збив мене з ніг, і я впав непритомний. Прийшовши до тями, я побачив над собою схилене обличчя Гуда, що тримав у руці гарбузовий бутель із водою, і завважив, що лежу біля кам'янистого виступу на плато коло нашого спостережливого пункту. «Як ви себе почуваєте, друзяко?» – стурбовано запитав він. Я встав, обтрусився і відповів:
«Та нічого, це дрібниці. Дякую». «Слава Богу! Коли я побачив, що вас несуть сюди, у мене аж ноги затремтіли. Я подумав, що з вами все скінчено. Цього разу обійшлося, друже. Гадаю, що від удару у мене просто потемніло в очах. Але скажіть, як там воно? Поки що ворог відбитий звідусюди. Наші втрати величезні, аж 2000 вбитих і поранених, у них же, напевне, не менше 3. Подивіться на це видовище, і він показав на довгі ряди людей, що наближалися до нас. Вони йшли групами по 4 і тримали щось на зразок нож, зроблених зі шкур, до яких були прикріплені петлі, щоб зручніше нести. Між іншим, таких нож для цих потреб дуже багато в кожному загоні кукуанської армії. На цих шкурах, що їх було безліч, лежали поранені. Упродовж того, як приносили нових, їх квапливо оглядали лікарі, яких було десь із 10 на кожен полк. Якщо рана не була важка, потерпілого відносили убік і надавали посильну допомогу. Але якщо стан пораненого був безнадійний, то один з лікарів розтинав йому гострим ножем артерію і нещасний швидко і безболісно вмирав. Звичайно, це жахливо, але з іншого боку, може, це і справжній вияв милосердя. Того дня таких випадків було незліченно. Зазвичай до цього вдаються, коли рана завдана в тулуб, оскільки величезні вістря кукуанських списів завдають таких глибоких і страшних поранень, що загоїти їх неможливо. Нещасні страждальці були переважно непритомні, тим же, які були при свідомості, фатальний надріз артерії робився так швидко і безболісно, що вони, здавалося, цього не помічали. Але ця картина була настільки моторошна, що ми згодом поквапилися піти. За своє життя я не пам'ятаю випадку, який би справив на мене більш нітюче враження, ніж ця операція. Коли скривавлені руки лікаря, перетнувши жилу, позбавляли сміливців від мук у такий страшний спосіб. Лише раз у житті мені довелося спостерігати те ж саме, коли після битви я бачив, як війська племені Свазі закопували в землю своїх смертельно поранених воїнів живцем. Щоб не бути свідками цього страшного видовища, ми подалися у протилежний бік пагорба, де побачили сера Генрі із бойовою сокирою в руці. І Гносі, і Фандус, і двоє чи троє вождів дуже серйозно про щось радилися. «Слава Богу, що ви прийшли, Квотермейне. Я не зовсім розумію, що хоче робити Гнозі. Хоча ми відбили напад, але, здається, до Твали прибувають великі підкріплення, і він має намір оточити нас, щоб взяти змором. Еге, здається, справи кепські». «Безсумнівно. До того ж, Інфадус сповістив, що у нас закінчується вода». «Справді це так, мої повелителі», – підтвердив старий воїн. «Струмок не може забезпечити таку величезну кількість людей, і вода в ньому швидко обуває. До ночі ще й ой як далеко, а ми вже страждаємо від спраги. Послухай, Макмазане, ти мудрий і безперечно бачив багато воїн в країні, звідки прийшов. Звичайно, якщо ви, білі люди, взагалі затіваєте таке у себе на зірках. Скажи, що нам діяти?» Твала зібрав нових воїнів, які займуть місця тих, хто поліг. Але ми дали Твалі урок. Яструб і не гадав, що чапля чинитиме йому опір. Наш дзьоб пронизав йому груди, і він боїться напасти на нас і знов. Ми теж змучені. Тепер він чекатиме, коли ми сканаємо. Він обів'ється довкруги нас, як змія довкола своєї здобичі, і чигатиме на нашу загибель. «Розумію», – сказав я. «Отже, Макумазане, ти бачиш, що у нас немає води і дуже мало їжі, тому ми повинні вибрати одне з трьох – або тужити і слабшати подібно до лева, що конає голодною смертю у своєму лігві, або намагатися прокласти собі шлях на північ, або, тут він встав і вказав на тісно зімкнуті ряди наших ворогів, кинутися просто на них і схопити Твалу за горло». Інкубу – видатний воїн. Сьогодні він бився, як буйвол у пастці, і люди Твали падали під ударами його сокири, як молоді колоси пшениці, побиті градом. Інкубу каже – нападай, але слон завжди нападає. Що скаже Макумазан? Хитра стара лисиця,
який так багато бачив в житті і любить жалити свого ворога ззаду, нишком. Вирішальне слово буде, звичайно, за Ігнозі, бо він король і це його право, але попередньо ми хочемо вислухати твій голос, Макумазане, і голос людини із прозорим оком. «А що скажеш ти, Ігнозі?» – запитав я. «Ні, батько мій», – відповів наш колишній слуга, одягнений пишний дикунський військовий обладунок, дійсно схожий на справжнього короля-воїна. «Говори ти і дозволь мені вислухати твої слова. Ти мудрий, у порівнянні з тобою я лише безрозсудне хлоп'я». Вислухавши таке настійне прохання Ігнозі і квапливо порадившися з Гудом і сером Генрі, я коротко висловив йому нашу думку. Зважаючи на щільне оточення і на брак харчу та питної води, нам потрібно самим почати наступ на Твалу. Я порадив Ігнозі зробити це негайно, перш ніж затягнуться наші рани, і поки видовисько численних полків супротивника не примусить серця наших воїнів затремтіти від страху. Інакше, докинув я, деякі воєначальники можуть передумати і, помирившися з Твалою, перекинутися на його бік. Мою думку, мабуть, сприйняли схвально. Треба сказати, що ніколи в житті мої поради не сприймали так шанобливо, як у кукуанів. Але останнє слово було за Ігнозі, бо відтоді, як його визнали законним королем, він користувався майже необмеженими правами своєї влади, полишаючи за собою остаточне рішення щодо воєнних дій. Тому очі всіх присутніх звернулися до нього. Якийсь час Ігнозі мовчав, очевидно обдумуючи наступні дії, і потім сказав: «Інкубу, Макумазане і Бугване, хоробрі білі люди і друзі мої, і ти, Інфандусе, брата батька мого, і ви, вожді, я вирішив, нападаємо на Твалу сьогодні, і від цього удару залежатиме моя доля і моє життя, так, моє життя і життя усіх вас. Слухайте, що я вирішив. Ви бачите, що цей горб загинається подібно до підкови, і рівнина врізається в нього зеленим пасмом». «Ми це бачимо», – підтвердив я. «Так от», – продовжував Ігнозі, – «тепер полудень. Хай наші воїни вгамують свій голод і відпочинуть після виснажливої битви. Коли сонце буде хилитися до заходу, хай твій полк, Інфандусе, спуститься ще з одним запасним на зелений моріг. Коли Твала це побачить, він кине туди свої полки, щоб винищити твоїх воїнів. Але місце це вузьке, і полки ворога кидатимуться проти тебе лише поодинці, і твої воїни знищуватимуть їх один за одним. Очі всієї армії Твали будуть прикуті до битви, якої не бачив ще ніхто на землі. З тобою, Інфадусе, піде мій друг Інкубу. Коли Твала угледить його бойову сокиру, що виблискуватиме в першому ряду сірих, серце його затремтить із переляку, і він занепаде духом. Я ж поведу інший полк, який стоятиме позаду тебе, бо коли сірі будуть подолані, а це може статися, залишиться король, за якого битимуться до останку. Зі мною піде мудрий Макумазан». «Гаразд, королю», – відповів Інфадус. «Єдиний, хто абсолютно холоднокровно сприйняв думку про імовірну загибель свого полку. Справді таки, ці кукуани – дивний народ. Їх не лякає смерть, якщо цього вимагає виконання обов'язку». «І поки очі всієї армії Твали будуть спрямовані на цю битву», – продовжував Ігнозі, – «одна третина наших воїнів, що залишилася в живих, тобто близько 6 тисяч чоловік, спуститься поповзом з правого від рогу нашого пагорба і нападе на лівий фланг армії Твали. А інша третина так само непомітно спуститься з лівого від рогу і нападе на його правий фланг. І коли я побачу, що воїни, котрі спустилися з від рогів, готові кинутися на Твалу, тоді я з моїми воїнами нападу на нього спереду. Якщо нам поталанить, то перемога буде за нами, і поки ніч промчить узгір'ям на своїх чорних конях, ми вже спокійно сидітимо в лугу. А зараз давайте трохи підобідаємо і приготуємося до бою. А ти, Інфадусе, розпорядися, щоб мої накази були точно виконані. Так, хай мій білий батько Бугван піде з правим крилом, щоб його сяйливе око вселяло відвагу в серця воїнів».
Ці короткі розпорядження були взяті до виконання дивовижно швидко, і це ще раз переконало мене, наскільки досконала військова організація в країні кукуанів. Упродовж години усім воїнам роздали харч, який вони з'їли вмить, сформували три загони і роз'яснили вождям план нападу. Наші війська, що налічували тепер близько 18 тисяч чоловік, були приведені в бойову готовність за винятком варти, залишеної наглядати за пораненими. Тут саме підійшов Гуд і потиснув руку мені й серу Генрі. «Прощавайте, друзі», – сказав він. «Згідно з наказом, я йду з правим крилом. Отож, прийшов із вами попрощатися. Може, нам уже не доведеться більше зустрітися», – додав він схвильовано. Ми мовчки потиснули один одному руки, виявивши при цьому традиційно встановлену для англійців норму витримки. «Справа наша ризикована», – сказав сер Генрі. Його гучний голос легка затремтів. «Зізнаюся, я не впевнений, чи побачу завтра сонце. Наскільки я розумію, сірі, з якими мені випало йти, мають битися до останнього, щоб дати можливість бічним загонам непомітно спуститися з відрогів пагорба і обійти полки твали і напасти на них зненацька. Ну що ж, хай буде так. Принаймні, це буде смерть гідна мужчини». «Прощавайте і ви, друже», – звернувся він до мене. «Хай вас Бог оберігає. Я сподіваюся, що ви виплутаєтеся з цієї халепи і заволодієте алмазами. А якщо вам судилося залишитися в живих, Квотермейне, послухайтеся моєї поради. Ніколи більше не майте справи з претендентами на престол». Гуд іще раз міцно потиснув нам руки і пішов. Потім до нас наблизився Інфадус і провів сера Генрі призначене для нього місце в першому ряду сірих. А я з похмурими думками подався разом з Ігназі і зайняв своє місце в полку, який мав іти в атаку в другу чергу. Останній бій сірих. Через кілька хвилин полки, які отримали завдання атакувати супротивника з флангів, безшелесно рухалися під прикриттям горбистих схилів, щоб приховати свій маневр від гострозорих очей розвідників твали. Через півгодини полки зайняли свої позиції, утворивши роги або фланги армії. Тим часом сірі разом із підкріпленням у складі полку, відомого під назвою «Буйволів», стояли нерухомо. Це було основне ядро армії, яке повинно було прийняти на себе головний удар супротивника. Обидва ці полки були зовсім свіжими і у повному складі. Вранці сірі були в резерві, а в сутичці з атакуючими частинами, що прорвали нашу лінію оборони, коли я, б'ючись в їх рядах оборони, одержав у винагороду оглушливий удар по голові, вони втратили дуже мало людей. Що ж до буйволів, то вони вранці утворювали третю лінію оборони на лівому фланзі, і оскільки атакуючим не вдалося прорвати в цьому пункті другу лінію, їм зовсім не довелося брати участі в бою. Інфадус був досвідчений старий воєначальник. Він чудово знав, як важливо підняти бойовий дух воїнів перед такою гарячою сутичкою. Тому він, скориставшися цим півгодинним затишчям, щоб звернутися до свого полку сірих із промовою. Барвистою мовою він роз'яснив воїнам, яка величезна честь їм випала, адже їх посилають битися на передовій лінії, та до того ж із білим воїном, який спустився із зірок в їхніх рядах. В разі ж, якщо військо Ігнозі здобуде перемогу, він обіцяв усім, хто уціліє в бою, багато худоби, а також підвищення у званні. Я оглядів довгі ряди чорних плюмажів, що розвивалися, і суворі обличчя воїнів, і зі смутком подумав, що всього лише через якусь годину, якщо не всі, то більшість із цих чудових воїнів-ветеранів, кожному з яких було не менше 40, лежатимуть мертвими або конатимуть. Інакше не могло бути. Вони були присутні при читанні свого вироку, винесеного з тієї ж мудрою зневагою до людського життя, яка притаманна великому воєначальнику. Це часто допомагає йому зберегти свої сили і здійснити завдання,
він іде на загибель певної кількості людей, щоб забезпечити решті своєї армії успіх у боротьбі за досягнення поставленої мети. Сірі були приречені на смерть і знали це. Завдання їхнє полягало в тому, щоб стати до бою з полками армії Твали впродовж того, як ті один за одним виходитимуть на вузьку зелену смугу рівнини, затиснуту між відрогами пагорба. Вони мали битися до повного знищення супротивника або ж доти, доки фланговим частинам не випаде слушна нагода для атаки. Все це було їм відомо, однак вони ні хвилини не вагалися, і я не помітив ні тіні страху на їхніх обличчях. Вони стояли перед нами, люди, що йдуть на вірну смерть, готові от-от назавжди розлучитися з благословенним світом дня, без трепету чекаючи здійснення свого вироку. Попри напруженість моменту, я не міг не порівняти стійкість їхнього духу з моїм власним, який був далеко неспокійним, і в мене вирвалося мимовільне зітхання, заздрості і захоплення. Ніколи раніше мені не доводилося зустрічати такої повної відданості обов'язку і такої повної байдужості до його гірких плодів. «Ось ваш король», – закінчив свою промову старий Інфадус, показуючи на Ігнозі. «Ідіть, щоб битися і полягти за нього, така доля хоробрих, тож нехай буде навіки прокляте і зганьблене ім'я того, хто боїться померти за свого короля, того, хто тікає від ворога. Ось ваш король, вожді, воєначальники і воїни. А зараз ви присягнете священному знаку змії, а потім підете за нами, інкубу, і я покажемо вам шлях в самісіньку серцевину військ Твали». Запало хвилинне мовчання. Потім раптом рядами щільних фаланг, що стояли перед нами, прокотився легкий шум, як віддалений гуркіт моря. Це руків'я 6000 списів почали тихо стукати по щитах. Поступово цей шум посилювався, ніби розширюючись, поглиблюючись і наростаючи, поки нарешті не перетворився на оглушливий гуркіт, відлуння якого, посилене горами, здавалося гуркотом грому і заповнило простір важкими хвилями звуків. Потім шум став спадати і нарешті зовсім завмер. У раптовій тиші прогремів гуркотливий королівський салют. Я подумав, що Ігнозій нині мав право відчувати неабияку гордість. Напевно, жодна з римських імператорів не вітали так гладіатори, роковані на смерть. Ігнозій висловив свою вдячність за цей грандіозний вираз пошани тим, що здійняв свою бойову сокиру. Потім сірі вишикувалися, утворивши три колони, кожна чисельністю близько 1000 воїнів, не рахуючи командирів, і попрямували до своїх позицій. Коли остання колона пройшла близько 500 ярдів, Ігнозій став на чолі буйволів, які також вишикувалися в три колони. За його командою ми рушили вперед. Чи треба говорити про те, що я цієї миті якомога найгарячіше молився, щоб Бог врятував мою шкуру, і мені вдалося вирватися з цієї халепи? Загалом то я бував у бувальцях, але в таку халепу вскочив уперше. Ніколи мої шанси на порятунок не були такі мізерні. Коли ми досягли краю плато, сірі здолали вже половину шляху, спустившись схилом пагорба. При його підніжжі починався зарослий травою клин, що врізався у центр підкови, яку утворювали відроги пагорба. Цей клин був схожий на стрілку в кінському копиті, що з'єднується з підковою. У таборі Твали на рівнині було помітно пожвавлення. Полки один за одним виходили швидким кроком, затим бігцем поспішали до зеленої галявини, щоб обігнати атакуючі частини. Цей клин, що занурювався сотні на 3 ярдів у глиб біля підкови, був не більше 350 кроків завширшки, а у найвужчому місці ледве чи 90 кроків. Спустившися з узвища, сірі вийшли до верхів'я зеленого морішку однією колоною, але там, де галявина розширювалася, знов вишикувалися в три ряди і замерли на місці. Тоді ми, тобто буйволи, також спустилися до верхів'я галявини і зайняли позицію в резерві, приблизно за 100 ярдів позаду останньої лінії сірих і трохи вище них.
Скориставшися тимчасовою бездіяльністю, ми спостерігали, як вся армія Твали швидко рухалася нам назустріч. Очевидно, з часу уранішньої атаки встигли підійти підкріплення, і зараз, попри втрати, армія налічувала не менше 40 тисяч чоловік. У міру того, як передні полки наближалися до основи Зеленого Морогу, виникло сум'яття, адже лише один полк міг проникнути в ущелину між відрогами пагорба. Окрім того, на відстані приблизно 70 ярдів від входу в ущелину стояв уславлений полк «Сірих». Краса і гордість куканської армії, готовий перегородити їм шлях, подібно до того, як колись троє римлян утримували міст проти тисяч атакуючих. Напасти на «Сірих» можна було тільки з фронту, оскільки з обох флангів їх захищали високі схили пагорба, покриті валунами. Наступаючі завагалися і нарешті зупинилися. Очевидно, вони не дуже прагнули схрестити свої списи з цими похмурими, мужніми воїнами, вишикуваними в три лінії і готовими стати до бою. З лав наступаючих раптом вибіг якийсь високий воєначальник в традиційному головному уборі із страусячого пір'я у супроводі кількох вождів і ординарців, схоже на те, це був сам Твала. Він віддав наказ, і перший полк з криком кинувся в атаку на сірих, які стояли непорушно і безгомінно, поки атакуючі не опинилися на відстані ярдів 40 від них, і град Тол не обрушився з дзвоном на їхні ряди. Аж тут сірі з бойовими вигуками кинулися вперед, здійнявши свої списи, і обидва полки змішалися в навальній рукопашній сутичці. Наступної миті брязкіт щитів, що стискалося в бою, схожий на гуркіт грому, долинув до наших вух, і вся рівнина, здавалося, запалала з блисками сонячного сяйва, яке відзеркалювали бойові списи. Маса людей, що вражали одне одного, коливалася, наче морські хвилі, розгойдуючись з одного боку в другий, але це продовжувалося недовго. Раптом лінії атакуючих почали помітно рідшати, і потім повільною довгою хвилею сірі прокотилися по них зовсім так само, як морська хвиля наростає і перекочується через підводну скелю. Мету було досягнуто. Полк нападаючих був повністю знищений, але і від сірих залишилося тепер тільки два ряди. Вони втратили третину полку. Знову зімкнувши свої ряди, вони стояли пліч-опліч у мовчанні, чекаючи нової атаки. Я з радістю помітив серед них біляву бороду сера Генрі. Він ходив туди-сюди, встановлюючи порядок. Отже, він був іще живий. Тим часом ми підійшли до поля бою, покритого тілами загиблих, поранених і тих, що канали. Їх було не менше 4 тисяч чоловік, і земля була буквально залита кров'ю. Ігнозі віддав наказ, який був швидко переданий по рядах. Цей наказ забороняв вбивати поранених ворогів, і, наскільки ми могли спостерігати, виконувався неухильно. Інакше видовище було б жахливим. Правда, розмірковувати над цим нам було ніколи. Другий полк, де у воїнів, на відміну від наших, плюмажі, короткі спіднички і щити були білого кольору, наближався, щоб атакувати 2000 ще живих сірих, які стояли, як і перше, в зловісному мовчанні. І знов, коли супротивник підійшов на відстань 40 ярдів або близько того, сірі обрушилися на нього з нищівною силою. Пролунав оглушливий брязкіт щитів, що стискалися в герці, і похмура трагедія повторилася знов. Якийсь час здавалося майже неможливим, що сірим вдасться взяти верх. Атакуючий полк, переважно з молодих воїнів, бився надзвичайно люто, і спочатку здавалося, що сірі знесилюються під навалою цієї маси людей. Різанина була страхітлива. Сотні воїнів щохвилини падали пораненими і вбитими. Серед криків і стогонів вмираючих, супроводжуваних брязкотом схрещених списів, лунав безперервний вигук торжества «Бий! Бий!», який видавав переможець тої миті, коли прохромлював своїм списом тіло полеглого ворога. Проте виняткова стійкість і мужність, і дисципліна можуть творити чудо. Крім того, один досвідчений солдат вартий двох новачків. Це навдовзі стало очевидним,
Щойно ми подумали про поразку сірих і приготувалися зайняти їхнє місце, як я почув низький голос сера Генрі, що пересилював шум битви. На мить я побачив його бойову сокиру, якою він вимахував у повітрі над своїм плюмажем. Потім сталася якась зміна. Сірі припинили відступ. Вони стояли нерухомо, як скеля, об яку знов і знов розбивалися люті хвилі списоносців лише для того, щоб котитися назад. Раптом вони рушили знов і цього разу вперед. Оскільки не було диму від вогнепальної зброї, ми змогли розгледіти все чітко. Ще хвилина, і атака ослабла. «Так, це справжні воїни, вони знов здобудуть перемогу», – вигукнув Ігнозі, який скриготів зубами від хвилювання, стоячи порядом зі мною. «Дивись, ось вона перемога!» І тут, наче клубки диму, що вирвалися з жерла гармати, атакуючий полк розколовся на окремі кубки, воїни летіли нестримно, а за ними розвивалися за вітром їхні білі плюмажі. Отже, супротивники залишилися переможцями, але, на жаль, полку більше не було. Від потрійної лінії доблесних воїнів чисельністю 3000 чоловік, що 40 хвилин тому розпочали бій, залишилося щонайбільше близько 600, від ніг до голови обілятих кров'ю. Решта загинули. Розмахуючи списами в повітрі, воїни, що лишилися в живих, видали переможний клич. Ми сподівалися, що тепер вони відійдуть туди, де стояли ми, але натомість вони кинулися вперед, переслідуючи супротивника, що тікав. Пробігши близько 100 ярдів, вони захопили невеликий пагорб із пологими схилами і знову, вишикувавшися в три ряди, утворили довкола потрійне кільце. Потім, о щастя, я на мить побачив сера Генрі, очевидно, неушкодженого, що стояв на узвищі. З ним був наш старий друг Інфадус. Але полки твали знов атакували приречених на смерть одчайдухів, і зав'язався новий бій. Мабуть, кожен, хто читає цю історію, давно вже збагнув, що я трохи боязкий і, відверто кажучи, зовсім не прагну вплутуватися в битви. Правда, мені часто випадало потрапляти в складні обставини і проливати людську кров, але я завжди відчував до цього найбільшу огиду і старався якомога не втратити ні краплі власної крові, навіть не соромлячись накивати п'ятами, якщо це підказував мені здоровий глузд. Проте у цей момент я вперше в житті відчув бойовий запал у грудях. Войовничі рядки з легенд Інглсбі разом із кровожерними сценами зі старого заповіту постали в моїй пам'яті, як гриби в темряві. Кров моя, яка досі майже застигла від жаху, почала бурхливо пульсувати у венах, і мене охопило дике прагнення вбивати нещадно. Я озирнувся на щільні ряди воїнів позаду нас, і в голові майнуло, чи такий у мене вираз обличчя, як у них. Вони стояли напружено, витягнувши шиї, їхні руки судомно стискувалися, губи розтулилися, на обличчях застигла несамовита жага бою, очі пильно вдивлялися в майбутню жертву. Тільки в Ігнозі, якщо судити з його здатності володіти собою, серце билося, мабуть, спокійно, як завжди, під плащем з леопардової шкури, хоча і він безперервно скриготів зубами. Далі я не міг витримати. Невже ми повинні стояти тут, поки не вростемо у землю корінням, ампомо, тобто Ігнозі, і чекати, щоб твала знищив наших братів там, біля пагорба? – запитав я. «О, ні, Макумазане, – відповів він, – дивися, настає зручний момент, скористаємося ним». У цей час свіжий полк навальним маневром обійшов кільце сірих біля узвища і, розвернувшись, атакував їх з тилу. Тоді, зійнявши свою бойову сокиру, Ігнозі дав сигнал до атаки. Прогримів бойовий клич кукуанів, і буйволи, подібно до морського приливу, стрімко кинулися в атаку. Я не в змозі розповісти, що за цим відбувалося. Я пам'ятаю тільки несамовиту, але планомірну навалу, від якої, здавалося, здригнулася земля. Раптово змінилася лінія фронту, і полк, проти якого була спрямована атака, переформував ряди, потім страшний удар,
приглушений гул голосів і безперервний блискіт списів. Усе це я бачив крізь криваво-червоний туман. Коли моя свідомість проясніла, я побачив, що стою серед жменьків цілілих неподалік вершини пагорба. Простісінько переді мною стояв не хто інший, як сам сер Генрі. Тоді я не мав ані найменше уявлення про те, як я туди потрапив. Сер Генрі згодом розказав мені, що несамовита атака буйволів винесла мене майже до його ніг, де я лишився, коли вони подалися назад. Він вирвався з кільця, утвореного сірими, і знов утягнув мене всередину. Що ж до битви, яка розгорілася опісля, то хто візьметься писати її? Маси воїнів, що миті хвилями накочувалися на наше кільце, що зменшувалося, знов і знов ми відбивали їх натиск. Здається, я колись уже читав про подібну битву. Відвагу списоносців оспіваю. У непроникному, як ліс, строю вони стояли. Тих, хто ліг в бою, живі, замінювали вмить одну. Це було грандіозне видовище. Час від часу ряди супротивника хоробро переходили в наступ, долаючи бар'єри з трупів своїх воїнів. Іноді вони йшли, тримаючи перед собою вбитих для захисту від ударів наших списів, але йшли лише для того, щоб приєднати до гори загиблих свої власні тіла. Я із захопленням спостерігав, як старий воїн Інфадус стійко і врівноважено, неначе на параді, вигукував накази, сипав глузливі зауваження і навіть жартував, щоб піднести дух жменьки вцілілих воїнів. Коли ж насувалася чергова хвиля атакуючих, він кидався туди, де було найгарячіше, щоб особисто відбивати атаку. Та все ще більш прекрасне видовище являв сер Генрі. Страусині пера, що прикрашали його голову, хтось зрізав ударом списа, і його довге біляве волосся розбивалося за вітром. Він стояв непохитно, цей гігант, схожий на стародавнього данця. Його руки, сокира, кольчуга – все було заляте кров'ю, і ніхто не міг витримати завданого ним удару. В ряди годи я бачив, як він обрушував свій удар на якогось відважного воїна, що наважився змагатися з ним у герці. Вражаючи ворога, він кричав: «Ох-хой! Ах-хой!» зовсім як його беркширські предки. Його удар пробивав щити, ламав надрузки списи, обрушувався на голову ворога, аж поки вже ніхто не наважувався наблизитися до білого гіганта Умтагаті, тобто чаклуна, який у гущі бою залишався неушкодженим. Але раптом по рядах ворогів прокотилося «Твала! Твала!» Із самої гущавини, атакуючи, вибіг не хто інший, як сам одноокий велет-король, також озброєний бойовою сокирою, щитом, одягнений в кольчугу. «Де ж ти, інкубу, біла людина, бивця з краги, мого сина? Подивимося, чи вдасться тобі вбити мене!» Заревів він і хутко метнув толу просто в сера Генрі, який, на щастя, це помітив і вчасно підставив назустріч ножеві свій щит. Ніж пронизав щит і залишився стирчати в залізному каркасі. Твала з криком кинувся просто на сера Генрі, завдав своєю бойовою сокирою такого нищівного удару по його щиту, що лише струс від удару примусив сера Генрі, хоч він і був дуже сильною людиною, впасти на коліна. Проте на цьому поєдинок і закінчився, оскільки в ту ж мить з боку полків, що тіснили нас, долинули крики жаху, і поглянувши туди, куди вони дивилися, я зрозумів, що сталося. Праворуч і ліворуч рівнина була загачена воїнами, що ринули в атаку. Наші загони, котрі зайшли з флангів, прийшли нам на допомогу. Кращого моменту для цього не можна було вибрати. Як і передбачав Ігнозі, вся армія Твали зосередила свою увагу на кривавій сутиці із рештками полку сірих і на битві з буйволами, які трималися на деякій відстані від сірих. Отже, ці два полки, які разом утворили основне ядро нашої армії, відвернули увагу супротивника, який не подумав про можливість нападу з флангів, хоча роги, утворювані фланговими загонами, вже майже з'єдналися.
І тепер, поки полки Твали намагалися переформуватися для оборони, воїни з флангів кинулися на них, як прудкі пси. За якихось 5 хвилин успіх битви визначився. Полки Твали, охоплені з обох флангів і виснажені страшною різаниною, сірими і буйволами, кинулися тікати. Незабаром воїни розсипалися паніці по всій рівнині, що пролягла між нами і лугу. Що ж до тих загонів, які ще зовсім недавно оточили нас і буйволів, то вони раптом розтанули, як за помахом чарівної палички, і виявилося, що ми стоїмо самі, як скеля, від якої відринуло море. А що за видовище відкрилося перед нашими очима? Тут і там купами лежали мертві і конаючі, а з-поміж хоробрих воїнів сірих залишилося в живих лише 95 чоловік. Лише цей полк втратив понад 2900 чоловік. Інфаду стояв, перев'язуючи рану на руці, і вдивлявся в картину недавнього бою. «Воїни!» – спокійно звернувся він до них. «Ви відстояли честь свого полку. Про сьогоднішню битву говоритимуть діти ваших дітей». Потім він обернувся до сера Генрі і потиснув йому руку. «Ти велика людина, Інкубу!» – просто сказав він. «Я провів довге життя з-поміж воїнів і знав багато відважних людей, але такого, як ти, зустрічаю вперше». Саме в цей момент буйволи простували повз нас, прямуючи до лугу, і нам передали прохання Ігнозі, щоб Інфадус, сер Генрі і я приєдналися до нього. Тому, віддавши наказ 9 десяткам воїнів, що залишилося від полку сірих, підібрати поранених, ми підійшли до Ігнозі. Він повідомив, що йде на лугу, щоб завершити перемогу і захопити в полон Твалу, якщо це виявиться можливим. Пройшовши якусь частину шляху, ми раптом помітили Гуда. Він сидів на мурашиній купі кроків за 100 від нас. Майже в ногах у нього лежав труп кукуанського воїна. «Мабуть, він поранений», – схвильовано сказав сер Генрі. «Та раптом сталося щось вельми дивне. Мертве тіло кукуанського воїна, точніше те, що здавалося мертвим тілом, несподівано схопилося, збило Гуда з мурашиної купи, так що він полетів з торчма і обрушило на нього зливу ударів з писом. Ми злякано кинулися туди і, підбігши, побачили, що кремезний воїн тиче списом розпростертого Гуда, який при кожному такому стусані задирає вгору свої кінцівки. Побачивши, що ми наближаємося, Кукуан востаннє з особливою люттю штрикнув списом Гуда і з криком «Ось тобі, чаклуни!» утік. Гуд не ворушився, і у нас впало серце. Мабуть, із нашим бідним товаришем все кінчено. Ми підійшли до нього, і у нас очі полізли на лоба, коли побачили, що попри блідість і очевидну слабкість, Гуд безтурботно усміхався і навіть не загубив свого монокля. «Кольчуга просто чудова!» – прошепотів він, коли ми нахилилися до нього. «Добряче я його одурив!» – при цих словах він знепритомнів. Оглянувши його, ми виявили, що він був серйозно поранений в ногу толою під час переслідування, але спис його останнього супротивника не заподіяв йому ніякої шкоди. Кольчуга врятувала його, і він відбувся синцями, що покривали все його тіло. Він напрочуд щасливо уникнув небезпеки. Оскільки на той час ми нічим не могли йому допомогти, то поклали товариша на ноші для перенесення поранених і понесли до табору. Підійшовши до найближчих воріт міста Луу, ми побачили, що один із наших полків за наказом Ігнозі охороняє їх. Решта полків стояла на варті біля інших виходів з міста. Командир полку підійшов і вітав Ігнозі як короля. Потім він доповів йому, що армія Твали сховалася в місті. Туди ж утік і сам Твала. Причому командир вважав, що армія повністю деморалізована і готова капітулювати. Вислухавши це і порадившися з нами, Ігнозі відправив гінців до всіх воріт міста, щоб передати облозі наказ короля відчинити ворота, а також і обіцянку, що він збереже життя і надасть прощення всім воїнам, які складуть зброю. Це справило належне враження. Негайно під радісні вигуки буйволів через рів був спущений міст, і ворота по той бік відчинилися.
Вживши відповідних заходів обережності проти можливої зради, ми вступили в місто. Уздовж всіх доріг стояли воїни з похмурим і пригніченим виглядом. Голови їхні були опущені, щити й списи лежали біля ніг. Воїни вітали Ігнозі як свого короля. Ми йшли все далі, просто до Краалю Твали. А коли вийшли на величезну площу, де за день чи два дотепер відбувся огляд військ і згодом полювання на чаклунів, ми побачили, що площа абсолютно порожня, точніше, не зовсім. У дальньому її кутку перед своїм палацом сидів сам Твала, і з ним не було нікого, окрім Гагули. Це було гнітюче видовище, позбавлений влади король, що сидів, опустивши голову на кольчугу. Його бойова сокира і щит лежали поряд, а в ногах зіщулилася тільки стара карга. Попри всі злодійства, заподіяні ним, я відчув, що мене на якусь мить охопила жалість до цього поверженого кумира, що впав зі свого високого п'єдесталу. Жоден воїн з усієї його армії, жоден придворний з-поміж тих, що раніше плазували перед ним, жодна з його дружин не залишилася з ним, щоб розділити гіркоту поразки. Жалюгідний дикун, доля дала йому жорстокий урок. Людство сліпе і глухе до тих, на чию голову лягла ганьба. Той, хто принижений і беззахисний, залишається самотнім і не може розраховувати на милосердя. Хоча, як по правді, то він і не заслуговував на милосердя. Увійшовши до воріт Краалю, ми попростували через площу до місця, де сидів колишній король. Коли ми наблизилися на відстань близько 50 ярдів, наш полк зупинився, а ми у супроводі невеликої охорони підійшли ближче. Причому Гагула повсякчас викрикувала нам назустріч усілякі образи. Коли ми наблизилися, Твала вперше підвів свою прикрашену плюмажем голову, пильно вдивляючись у свого щасливого суперника Ігнозі єдиним оком, у якому прихована лють, здавалося, виблискувала так само яскраво, як і величезний алмаз у нього на чолі. «Вітаю тебе, о королю!» – сказав він з гіркою насмішкою в голосі. «Ти, хто їв мій хліб, а зараз за допомогою чаклунства білих людей зчинив смуту в моїх полках і розбив мою армію, вітаю тебе! Яку долю ти мені приготував, о королю!» Таку ж, яка спіткала мого батька, трон якого ти злочинно посідав усі ці довгі роки, – суворо відповів той. Гаразд, я покажу тобі, як треба вмирати, щоб ти міг згадати це, коли настане твій час. Дивися, там, де сідає сонце, небо заляте кров'ю. І він тицнув скривавленою бойовою сокирою на вогненний диск. Добре, що моє сонце закотиться разом із ним. А зараз, королю, я готовий умерти, але прошу тебе не позбавляти мене права померти в бою, яке дароване всім членам королівської родини кукуанів. У кукуанів існує закон, за яким жоден чоловік, у жилах якого тече королівська кров, не може бути вбитий, якщо він сам не дав на це згоди, яку, правда, він завжди дає. Йому дозволяють вибрати за схваленням короля декількох супротивників, з якими він б'ється, поки нарешті один з них його не вб'є. Ти не можеш відмовити мені в цьому, бо тоді навіть ті боягузи, які сьогодні бігли з поля бою, сміятимуться з тебе. Я дозволяю тобі це. Вибирай же, з ким ти бажаєш битися. Сам я не можу битися з тобою, оскільки король б'ється тільки на війні. Похмуре око Твали огледіло наші ряди. На мить мені здалося, що він затримав свій погляд на мені, і я затремтів з жаху. А що, коли він вирішив почати поєдинок зі мною? Хіба я міг розраховувати на перемогу над цим несамовитим дикуном 6,5 футів на зріст і з такою могутньою статурою? У такому разі я міг би з одинаковим успіхом негайно накласти на себе руки. Я дійшов єдиної можливої думки – відмовитися від поєдинку, навіть якби мене з ганьбою вигнали з країни кукуанів. Ну і нехай, це все-таки краще, аніж бути порубаним на друзки. Раптом він звернувся до сера Генрі. «Що скажеш ти, інкубу?»
Чи не завершити нам те, що ми почали сьогодні? Чи мені доведеться назвати тебе жалюгідним боягузом?» «Ні», – увірвав його Ігнозі. «Ти не повинен битися з інкубу». «А вже ж ні, якщо він страшиться цього», – зневажливо процідив Твала. На нещастя, сер Генрі одразу збагнув суть сказаного, і кров кинулася йому в обличчя. «Я з ним битимуся», – вигукнув він. «Він побачить, чи боюся я його». «Заради Бога», – благально звернувся я до нього, – «не ризикуйте своїм життям, адже всякий, хто бачив вас сьогодні в бою, знає, що ви не боягуз». «Я з ним битимуся», – похмуро наполіг сер Генрі. «Ніхто не сміє називати мене боягузом. Я готовий». І зробивши крок наперед, він здійняв свою сокиру. «Я був у відчаї від цього безглуздого донкіхотського вчинку, але якщо вже він вирішив битися, то я нічого не міг з цим подіяти. Не бийся з ним, мій білий брат», – звернувся до сера Генрі Ігнозі, дружньо поклавши руку на його плече. «Ти достатньо вже зробив сьогодні. Якщо ти постраждаєш від його руки, це розкрає моє серце». «Я з ним битимуся, Ігнозі», – повторив сер Генрі. «Що ж, тоді йди, інкубу. Ти хоробра людина. Це буде неабиякий бій. Слухай, Твало, слон готовий стати до бою». Колишній король дико розреготався, виступив наперед і став проти Куртіса. Якусь мить вони стояли мовчки. Проміння призахідного сонця кинуло останні зблиски на їхні мужні постаті. Ці двоє були рівні за силою. Потім кожен почав описувати кола навкруги супротивника з бойовою сокирою в здійнятій руці. Раптом сер Генрі кинувся вперед і завдав своєму супротивнику страхітливого удару, але Твала встиг відскочити вбік. Удар був такий сильний, що сер Генрі трохи не впав сам. Його супротивник миттєво скористався з цього. Розмахуючи над головою своєю важкою бойовою сокирою, він раптом обрушив її з такою неймовірною силою, що в мене душа втекла в п'ятки. Я заплющив очі, гадаючи, що все скінчено. Аж ні, швидким рухом лівої сер Генрі затулився щитом від удару. А тож сокира відсікла тріску, і удар прийшовся серу Генрі по лівому плечу. Проте щит настільки ослабив удар, що він не завдав особливої шкоди. Сер Генрі умить відбив удар супротивника, але Твала також закрився щитом, потім удари сипалися один за одним. Суперникам досі вдавалося ухилятися від них з допомогою щита. Довкруги наростала загальна напруга. Полк, який спостерігав за поєдинком, забув про дисципліну. Воїни підійшли зовсім близько, і при кожному ударі у них виривалися або крики радості, або зітхання відчаю. Саме в цей час гуд, якого ми поклали на землю поряд, прийшов до тями і, підвівшись, мовчки спостерігав поєдинок. Через мить він схопився на рівні і, ухопивши мене за руку, став підстрибувати на одній нозі, викрикуючи підбадьорливі вигуки серу Генрі. «Давай, старий!» – волав він. «Оце удар! Цілься в центр корабля!» – і так далі. Сер Генрі, загородившися щитом від чергового удару, приладився і ударив щосили. Удар пробив щит і міцну кольчугу і завдав Твалі глибокої рани в плече. Оскаженілий від болю, Твала відбив удар так знавісніло, що розітнув руків'я бойової сокири сера Генрі, зроблені з кістки носорога і скріплені для міцності сталевими кільцями, і ранив Куртіса в обличчя. Крик відчаю вирвався з натовпу буйволів, коли вони побачили, що широке лезо сокири нашого героя впало на землю. А Твала знов зійняв свою страшну зброю і люто кинувся на свого супротивника. Я заплющив очі, а коли відкрив їх знову, то побачив, що щит сера Генрі валяється на землі, а сам він, ухопивши своїми могутніми руками Твалу, бореться з ним. Вони розгойдувалися туди-сюди, стискаючи один одного у ведмежих обіймах, напружуючи свої могутні м'язи у відчайдушній боротьбі за життя, дорогоцінне для кожного і за ще більш дорогоцінну честь. Над людським зусиллям Твала примусив англійця втратити рівновагу, і обидва вони впали і покотилися по вапняковій бруківці. Твала весь час силкувався завдати Куртісу удару по голові своєю бойовою сокирою,
а сер Генрі намагався пробити кольчугу Твали своєю толою, яку витяг з-за пояса. Цей поєдинок гігантів був страхітливим видовищем.